19.02, хоча не дуже люблю, що я казав точно час, але треба було якось мені почати. Це Вагабунду, тут йод. І в нас сьогодні на йоді в гостях чоловік, якого біографія, яка не кожного чоловіка є така біографія. Чоловік, який ще приймав участь у проблемах з Чорнобилем. Якщо я не помиляюся, чоловік, який був афганцем, служив в Афгані. Ну, а після того, все логічно, так, як правило, такі люди. І далі йдуть таким шляхом. У нас в гостях Мирослав Кріль, ветеран російсько-української війни. У липні 2014 року він пішов просто з Майдана добровольцем 24-й окремий штурмовий батальйон «Айдар». Службу проходив, я буду читати, тому що це важливо не помилитися. Службу проходив на посаді сержанта взводу 2-ї штурмовій афганській роті, безпосередньо в зоні бойових дій, тобто напередку 2014-2015 році, 2015 році виконував обов'язки заступника командира роти. Після демобілізації в 2015 році Мирослав працював головним спеціалістом сектора Державної служби України у справах ветеранів війни і учасників АТО. І з травня минулого року голова Івано-Франківської обласної асоціації учасників та ветеранів АТО. Добрий вечір, Мирослав. Добрий вечір. Я не хотів би виправити дещо. Я все ж таки не афганець. Я чорнобилець, але не афганець. Я був в афганській 8-й сотні на Майдані. Відносився до тих людей, які безпосередньо були в цій сотні. Досить довгий час, фактично півроку, і потім як разом з афганцями пішов вже на війну в 2014 році. Але я не є афганцем, я ніколи не був в Афганістані, тобто це є дещо помилка. Хоча я мав честь бути з афганцями, мав честь навіть очолювати взвода і бути дійсно заступником командира роти, де мене самі ж афганці і вибрали цим заступником командира роти. Ну, тому для мене було цілково логічно подумати, що мабуть так і це. Ну, шлях то логічний. Війна. Яка це сторінка в вашому житті? Як ви вирішили піти на фронт? То розкажіть про це. Ну, війна, напевно, в житті кожного людини, яка пішла добровольцем на цю війну, займає, ну, якщо не перше, то одне з основних, напевно, місць в їхньому житті, в їхній біографії. Чому пішов? По-перше, було прагнення піти, бо тому що треба було захищати свою країну, свою вітчизну там на сході України. А по-друге, пішов не сам, пішов з побратимами, якраз з 8-ї афганської сотні. Більшість із них це були афганці. З Майдана? Так, звичайно, з Майдана. 8-ма афганська сотня на чолі з героєм України Олегом Міхнюком. І ми 28 чоловік тоді в липні місяці зібралися і поїхали. Деяка частина наших афганців з 8-ї сотні вже до того часу, ще в травні місяці, коли формувався батальйон «Айдар», поїхала в батальйон «Айдар», і там вже була в тих чи інших ротах, підрозділах, а ми вже долучились до них вже в липні місяці. Після виконання обов'язків вже безпосередньо на Майдані, бо в нас дуже багато обов'язків ще було на Майдані, аж до липня місяця, ну, фактично. Да. Ви воювали не ваші роки, 2014-2015 рік, тобто це Іловайськ, Дебальцеве. І при цьому тоді ж було у вас коли було звільнено від окупації значну частину Донбасу, якраз в цей час. Армія формувалася, ну, буквально на наших очах, тому що, ну, на ваших очах. Коли починалася війна, то можна сказати, що армії майже не було повноцінної. Які зміни ви бачили, як це мінялося? Ну, на початках були задіяні тільки ті підрозділи, які були найбільш боєздатні, напевно, підрозділами. Це була 24-та механізована бригада, деякі інші механізовані бригади, там 30-та, наприклад, деякі танкові бригади, 80-ка десантно-штурмова бригада, там 95-та десантно-штурмова бригада. Це найбільш такі боєздатні військові частини, які були задіяні в перші місяці російсько-української війни. Ну і, звичайно, добровольці. Фактично на добровольцях, я вважаю, що цей період часу, перші півроку, 14-го, з травня місяця, починаючи, напевно, до кінця 2014 року, добровольці це було основною рушійною силою наших збройних сил. Немає значення, чи збройні сили, чи Національна гвардія, чи там інші підрозділи МВС, але саме добровольчі батальйони це були основою цих підрозділів. Вже пізніше, після 2015 року, почалася структуризація певна вже збройних сил, і в 2015 році вже
десь приблизно через рік після війни я вже побачив, що формуються більш-менш боєздатні військові частини. Вже на базі тих людей, які приходили по мобілізації, які призивалися з запасу, вже появилася якась певна техніка, завдяки зусиллям певним і керівників держави, і Міністерства оборони, і Генерального штабу, вже почали появлятися якісь певні зрушення в кращу сторону. На перший період, саме влітку 2014-го, напевно, було досить складно воювати, бо тому що техніка ще була вся застаріла, як правило, нової не було, дуже часто вона ламалася. В добровольчих підрозділах це взагалі була проблема. Добровольчі підрозділи воювали фактично на джипах, на машинах і на, то, і на, тих, на тій військовій техніці, яку, ну, так кажучи, трофейні. Ми колись називали її «Віджали у Сєпарі». Mm-hmm. Так, ну фактично це була трофейна бронетехніка, да. І не тільки трофейна бронетехніка. Деколи бували такі моменти, наприклад, після того, як розбомбили Побєду під Луганськом, я воював в Луганській області, не в Донецькій, з батальйоном «Майдан». Побєду, коли розбомбили Дмитрівку, коли розбомбили з території Росії Саушками і Градами, то техніки дуже багато залишилося, фактично кинути непризволяще деякими нашими підрозділами Збройних сил України. І батальйон «Айдарик», бідний батальйон на рахунок техніки, ми, звичайно, цю техніку забирали, ремонтували і намагалися нею користуватися. Дозвіл на це потім зі сторони керівництва Збройних сил сектора і начальника Генерштабу безпосередньо Муженка ми отримали. Тобто ми її не брали просто так. Потім ця техніка була ставала вже на баланс самого батальйону і ми нею користувалися. А це ви взяли то озброєння, що покинули ЗСУ? Так. Тобто не відступали, тобто можна сказати, що вони тікали настільки, що... Ні, ми не можемо сказати, що вони тікали. Це просто місце дислокації, база була їх розташування. Вона була накрита артилерійським і мінометним вогнем в свій час з території Росії. І там були досить серйозні втрати серед техніки, і в тому числі і серед особового складу Збройних сил України. Звичайно, вони вимушені були відійти з тих позицій, на яких вони стояли, ці бази. По квадратах лупили, то... Звичайно. І ця техніка фактично лишилася, не було часу її забирати в той період. І, ну, ми скористалися, скажімо так, цим моментом. Докомплектовувалися. По Газдівськи. Докомплектовувалися. Так буває, нічого не зробиш, це є війна. Якщо у нас нема можливості отримати, скажімо, на той період часу не було, отримати офіційно через якісь певні структурні підлози Міністерства оборони, тому нам приходилося воювати на трофейній техніці, на волонтерській техніці і на тій техніці, яка була залишена Збройними силами України. Але ви зараз сказали, що потім ви узгодили з міністром оборони, значить це потребувало потім все-таки звичайно, це якось... Звичайно, ми ж не можемо взяти і цю техніку так просто собі забрати. Ну, вона стоїть на балансі в тих чи інших підрозділах. Да. Наприклад, до нас приїжджав потім полковник одного з танкових підрозділів і просив віддати ті чи інші танки, які ми собі перегнали, декілька танків для себе, для батальйону «Айдар». Але ми поїхали в Київ, узгодили це з начальником Генерального штабу, і ці танки були передані вже офіційно по своїм... Тобто на полковнику не висіло вже? Так, і з них зняли, на нас, скажімо так, повісили цю техніку, і ми вже з нею воювали далі. Знаєте, в суботу я розмовляв з Марусею Білозір, і було дуже приємно, вона сказала, що надзвичайно наші атошники, наші от якраз воїни тут в Франківську, дуже дружні, і що вона тут була серед вас всіх, я не знаю, і що вона дуже закайфувала, які ви отакі всі спаяні тут в АТО. В смісті, от ті, що атошники, що з Франківська чи в області. Ви ж спілкуєтеся, мабуть, із айдарівцями, побратимами своїми, і ви, оскільки ви голова цієї, то ви в самому центрі. А от які настрої серед воєнні зараз в зв'язку з останніми тенденціями, скажімо, з оцими всіма історіями, значить, що коли спочатку була спроба спочатку розведення військ, потім, значить, всеосяжне це перемир'я, потім штрафи за стрільбу, відповідь, які відмінили і так далі. Як реагують на це от ті, хто воював?
Ну, я можу погодитися з Марусею, звичайно, на рахунок того, що в нас досить дружня ветеранська спільнота, саме тут Франківської і Франківської області. Вона, напевно, що їздила не тільки Франківську, вона, наскільки, наскільки знаю, вона була в інших районах, спілкувалася з нашими ветеранами, які в тому числі йдуть від Європейської солідарності, від їхньої політичної партії, яку вона представляє, ну, хоч і не офіційно, але представляє, скажімо так. Ми дійсно дружні, ми дійсно підтримуємо один одного. Ми перша, напевно, перші в Україні, та не напевно, а точно, перші в Україні, які об'єднали всі громадські спілки, ветеранські спілки, учасників АТО, ветеранів АТО, в одну загальну асоціацію, яку я зараз на даний час маю честь керувати. Ця асоціація об'єднала 25 спілок зі всієї області. Тобто зі всіх районів, міст обласного підпорядкування, міста Івано-Франківська, декілька спілок і так далі. Вона це об'єднала, і вона зробила можливим спілкування між ветеранами, якісь спільні напрацювання, спільні напрямки діяльності. І це дає свої якісь певні зрушення вже і в нашому житті загальному такому ветеранському тут в Івано-Франківській області. Що стосується того запитання, що ви сказали, на рахунок останніх подій і наших поглядів на ці події, які проходять в нашій державі. Ну, ми свою думку висловлювали ще колись свій час, коли тут приїжджали ще тільки нас переконувати в тому, що і збирали там вода в Білому домі, всю, і в тому числі ветеранську спільноту частково збирали, коли намагались переконати нас в тому, що саме от такий мирний план президента Зеленського – це щось дуже добре. Ми тоді виступили проти цього, бо тому що... А хто вас збирав? Хто вас це перекотував? Ну, збирало керівництво ОДА. На той період часу ще був головою ОДА Шмигель. Ви збирали, бо тому що треба приїхали з Міністерства оборони і намагалися донести до суспільства те, що саме такий напрямок діяльності, мирний план президента Зеленського, він веде до чогось хорошого. І тоді ветеранська спільнота дуже чітко висловила свою позицію. Виступав не тільки я, там виступали багато ветеранів, учасників АТО. Виступав і Петро Шкутяк, який зараз балотується на мера нашого міста. Виступало дуже багато хлопців. І всі висловили свою точку зору вкрай негативно. Однозначно. Однозначно, вкрай негативно. Фактично, по великому рахунку, навіть ті люди, які зараз, наскільки я знаю, балотуються від тих чи інших політичних партій і... в тому числі тих, які, напевно, підтримують президентство Зеленського, або ті партії, які дотичні до «Слуги народу», все рівно, що стосується своєї особистої позиції щодо врегулювання ситуації на Донбасі, цієї війни на Донбасі, у них край негативне ставлення саме до подібного мирного врегулювання, яке пропонується нам зараз на даний момент часу. Це деморалізує армію, насправді, ці всі дії? Звичайно. А от... ви сказали, що різні ж всередині все рівно дійсно люди з різних поглядів, хтось там буде голосувати за партію Зеленського, хтось за ЄС і так далі. Но скажімо, коли ви збираєтеся, між вами на політичному ґрунті виникають, скажімо, якісь там тьорки, суперечки, що? Ну, в кожного своє. У нас ветеранська спільнота, це, напевно, така сама спільнота, як і розрізі. Чи у вас так воєнна вона? Ні, у нас нема воєнна. У нас досить демократично в наших спілках. Досить демократичні погляди, досить критичне обговорення, і ми завжди намагаємося знайти якийсь загальний компроміс, який би нас об'єднював. Тобто, якщо нас в даний час об'єднує, роз'єднує, скажімо, наші погляди, що стосуються якихось політичних партій, там вибори йдуть. Так, вибори йдуть, одні йдуть за майбутнє, бо тому що вони бачать себе, можливо, не так в цій структурі, як можливість себе реалізувати через цю структуру, або їм дають таку можливість там фінансову чи ще якусь там в майбутньому. Чи в «Слуга народу», інші йдуть чисто з патріотичних мотивів, в патріотичних наших партіях, я вважаю, таке українського спрямування, це і «Платформа громад», і ЄС, і там «Свобода», наприклад, там, і так далі. Ми не сваримося на цей рахунок. Ми зараз вважаємо, що найбільшою помилкою було нашою, тоді в 2015 році на місцевих виборах, що дуже велика частина наших людей, які дійсно могли йти і могли себе реалізувати в політиці, і в виконавчих структурах, і в законодавчих структурах, не пішли. Тому що було тоді дуже модно сказати, та навіщо нам це потрібно. А склали би ядро, яке би вперлося насправді. Ми хочемо сформувати це ядро, бо тому що я впевнений, що навіть та людина, яка піде, наприклад, за... Я не можу сказати, що я впевнений 100%, але я щиро надіюсь на те, що навіть та людина, яка піде з політичною партією «Слуга народу», все одно в тих чи інших речах, які будуть стосуватися загальноукраїнських питань, там якісь питань державності, питань життя суспільства,
українізації, ще якихось там релігій і так далі, вони все одно будуть стояти на спільних позиціях з тими людьми, які йдуть в інших патріотичних політичних силах, скажімо так. Вони все одно знайдуть цю спільну точку зору і вони все одно будуть відстоювати цю точку зору. На якісь компроміси, я щиро надіюсь, вони якісь такі не будуть йти, щоб йти в розріз зі своїми побратимами, які йдуть із інших політичних партій. Ви як особисто адаптувалися до мирного життя після повернення з війни у 2015 році? Ну, по-перше, я... ПТСР у вас був присутній чи ні? Ну, взагалі є різне поняття ПТСМ, що є одні дуже легко, ну як легко, це не легко проходить, воно все одно потім з часом починає відбуватися певні зрушення і в психіці людини, і відношення до життя і так далі. Просто в одних людей воно проходить легше, вони легше сприймають життя навколишнє і якось адаптуються до нього. Інші набагато складніші, і потім це дійсно переростає в захворювання. Це вже є захворюванням, це є медичне захворювання, ну, яке вже знають всі лікарі, які в країнах, які пройшли подібні воєнні конфлікти. І тому це є серйозне захворювання, воно потім переростає в якісь певну наркозалежність, алкозалежність, там інші захворювання. І це дійсно є, я вважаю, що це надзвичайно серйозна проблема. Саме в нас на Україні, зараз, на даному часу, це, напевно, найбільша проблема саме в ветеранському нашому Це вона ще не проявилася насправді? Звичайно, вона тільки зараз почне проявлятися. Ну, я вам так для прикладу скажу. От в мене в роті 24 чоловіка загинуло. Загинуло, так? З них 18 загинуло на бойових, 6 померло після війни. Або спилося там, або... Або від серцевих захворювань, серйозних серцевих захворювань. Це, до речі, дуже широко зараз поширено. От ракові і серцеві захворювання серед учасників бойових дій, які прийшли з війни. Від серцевих захворювань, або були такі, що повісилися і застрелилися, були. Були такі моменти, нікуди від цього не дітися, на ґрунті там алкозалежності, наркозалежності і так далі. Це серйозна проблема. Я думаю, що нам над цим треба в майбутньому і в області, в тому числі, дуже сильно працювати. Дуже наполегливо працювати. На це потрібно виділяти кошти, на цій реабілітації повинно йти найкращі наші психіатри, психологи. І ми повинні цих хлопців якимось чином витягувати. Бо тому що комплексного зараз підходу до цього на даному часу ще поки що немає в нас. Ну ви свою асоціацію якимись своїми силами якось... Дивиться за своїми людьми, скажімо, якось витягуєте, у вас все, от всі... Асоціація – це, так. Я ж кажу, це об'єднання громадських спілок, юридичних спілок. Угу. Тобто, наприклад, в мене нема фізичних осіб, за якими я міг би дивитися. Але громадські спілки, які об'єднуються в цій асоціації, вони, звичайно, мають своїх фізичних осіб, ветеранів, учасників бойових дій, волонтерів, там, які входять в ці спілки. І вони, звичайно, що дивляться за тим, як ці люди живуть, як вони адаптуються до суспільного життя. У нас дуже багато проблем. У нас одна із наших спілок, які входить в нашу асоціацію, це той самий Бандерівський схрон Ігоря Чернецького. Це, напевно, єдина структура, яка зараз на даний час серйозно займається в нас в області, саме психологічною реабілітацією учасників бойових дій, причому складною психологічною реабілітацією. Тобто тих людей, які вже пройшли психічні захворювання в психоневрологічному диспансері і так далі. Ну, все одно, грошей надзвичайно мало виділяється. Проекти, які вони виграють, їм, як правило, не вистачає коштів. Ми намагаємося асоціацією на це впливати. Ми намагаємося виділяти кошти через обласний бюджет, через державний бюджет, але не завжди цих коштів вистачає. Надалі, я думаю, що в цьому напрямку треба набагато серйозніше працювати. Чи можна сказати, що держава, в принципі, в цей бік зараз дуже мало дивиться, і що це все-таки більш за рахунок спільноти і людей самих? Нема комплексної програми цього на рівні взагалі держави. Немає поки що на рівні держави цієї комплексної програми саме психологічної реабілітації. Тобто психологічна реабілітація у нас починається і закінчується на чому? Виділили кошти через Міністерство ветеранів, яке було створене так на базі державної служби. Виділили кошти на потерикот на психологічну реабілітацію і запропонували там учаснику бойових дій. От, будь ласка, бери і їдь туди на психологічну реабілітацію в той чи інший санаторій, якийсь медичний заклад. Ці медичні заклади, як правило, на процентів 50-60, іде, якщо не більше, вони не облаштовані саме для такої категорії людей. У них нема підготовлених достатньо кваліфікованих спеціалістів, у них немає умов для цього. Це, як правило, старі санаторії, які відносились колись до тих чи інших структурних підрозділів, там чи МВС, чи Міністерство оборони, чи ще якихось. Чи Міністерство охорони здоров'я. І вони не можуть дати якраз
то лікування і той психологічний спокій цим учасникам бойових дій, коли вони до них приїжджають. Фактично, я вважаю, що ці кошти наполовину викидуються, чесно кажучи, в повітря. Бо вони потім не... Вони, от дивіться, у нас зараз цього року така ситуація, що саме на психологічну реабілітацію було виділено певна сума грошей, наприклад, по областях, в тому числі на нашу область. Так оці кошти зараз на даному часу не використані. І вони просто-напросто... Згорять в кінці року, вони підуть знову назад поверненням в бюджет, так. І вони просто-напросто пропадуть. Люди їх не використовують. Не використовують чому? В першу чергу тому, що не створені умови для цих людей. Людина, приїхавши з війни, вона хоче кого? Вона хоче бути свою сім'ю. Вона хоче свою дитину, вона хоче свою дружину. Вона хоче з цією дружиною поїхати на ту ж саму, в той же самий санаторій, скажімо, чи на це. Там вона готова разом з дружиною пройти цю психологічну реабілітацію навіть з професійним психіатром. Найшвидше пройде. Швидше пройде і краще пройде. Так. Але що в нас робиться? У нас виділяється кошти, наприклад, на 21 день на одного учасника АТО. І йому говориться, от їдь. Чим це закінчиться? Тим, що учасник АТО приїжджає туди, знаходить такого самого складного другого учасника АТО, і вони 21 день займаються, вибачте, не лікуванням, а алкоголізмом. Ну, да. Або ще якимись речами. Да. Так? Тобто воно не дає нічого для психічної реабілітації цієї. Нам повинно, взагалі, погляд на цей рахунок має бути в самому Міністерстві ветеранів стратегічно змінений. Це мають бути сімейні відпочинки, сімейні психологічні реабілітації, з залученням широким залученням спеціалістів. Нехай не буде стільки багато людей. Угу. В загальному братися, нехай нас не пройде цю психологічну реабілітацію в області 100 чоловік, нехай це пройде 20 чи 25 чоловік, але вони пройдуть якісно. І це саме основне. То це проїзд Міністерства справ ветеранів виходить? Я вважаю, що так. Да, цю стратегічну розробку потрібно наробити зараз на рівні Міністерства ветеранів. Тобто це повинен бути план дій, певна карта така дорожня розроблена, де би мало бути це все прописано і відповідно на це виділятися кошти. Шостий рік війни. А ми говоримо про те, що це має ще бути. У нас Міністерство ветеранів тільки буквально останній рік як створилося. Так. Да. Які місцеві пільги для учасників АТО у нас тут? І вони реально працюють? У нас, до речі, завдячуючи хлопцям із міської асоціації, в свій час було зроблені певні пільги, в першу чергу для добровольців, першими для, на Україні. Обласна рада наша прийняла статус добровольця. І видавалося посвідчення добровольцям, які тоді ще не були на той період часу ніде визнані легально, офіційно. Тут у нас перший так, було, область першою це прийняла, і в нас було більше 100 чоловік визнано добровольцями, які отримували певні виплати з обласного бюджету. Тобто щомісячні і щорічні виплати були йшли з обласного бюджету. Певні виплати йшли з міського бюджету так само. Ми напрацювали ще, починаючи зі 2016 року, певні йшли напрацювання, що стосується соціального такого відпочинку для сімей учасників АТО, для того так само виділилося. Це ще при минулій обласній держадміністрації були напрацьовані ці напрямки. Наші сім'ї відпочивали в Гуті, там біля президентського. Біля. Не на самому президентському, а біля президентського. Там знаходиться певний комплекс відпочинковий. І для того були виділені кошти. І туди приїжджали наші сім'ї. На протязі літнього періоду часу з районів, за цього дружини там з чоловіками, і вони мали можливість відпочити за кошти нашого обласного бюджету. На декілька днів, буквально на 3 дні, але це було достатньо ефективно, бо тому що люди мали можливість розгрузитися, приїхати з сім'єю, відпочити, поспілкуватися зі своїми товаришами, побратимами в такому більш тісному колі. І я вважаю, що це давало свій ефект. Цього року, звичайно, ці кошти не були використані, бо тому що в зв'язку з коронавірусом. Ну, да. І так само ці кошти потім ми зараз, правда, перевели ці кошти на лікування, на інші потреби учасників бойових дій. Так що я думаю, що ці кошти ми використаємо просто вже не на відпочинок, а на інші напрямки діяльності. А от оці посвідчення учасника бойових дій. Відомі ж випадки, коли люди спеціально, особливо це всякі там офіціоз, їздили на один день, відмітився, щоб потім мати таку ксіву. Ви знаєте, от бачите, як я так. Ну, от я бачу, це вже ваша відповідь. Я вам скажу так, моя особиста точка зору, так? Я не буду зараз говорити про загальні якісь ті чи інші речі. Я скажу, бо я розумію, що зараз, наприклад, моя відповідь багатьом навіть з моїх так званих побратимів може не сподобатися, так? Ну, я дуже специфічно відношуся до поняття побратим. Угу. Для мене побратим це та людина, яка воювала і реально воювала напередку.
Тобто та людина, яка приймала чи приймає надалі участь в бойових діях в складі бойових підрозділів. На нулі і на передку. Угу. В 14-15 році для мене побратими – це люди, які служили в тому числі Міністерству внутрішніх справ, Національної гвардії і так далі, бо вони приймали безпосередню участь в цих бойових діях. Я, наприклад, з дуже великою повагою відносив до того же Василя Віконського, який зараз начальник поліції, управління поліції Львівської області, який тоді ще був простим офіцером у нас тут і пішов з Беркут, з того часу. Але це був не мент, це був побратим. Це був побратим, і він тим моїм побратимом залишиться назавжди. Бо, тому що він в 14-му році безпосередньо воював. Він був комендантом Краматорська, і він приймав участь в цих бойових діях. Вже потім, я знаю дуже багато людей, які, наприклад, тоді написали заяви, в тому же Міністерстві внутрішніх справ чи в інших підрозділах написали заяви, пішли, скажімо так, на звільнення, а потім чомусь в 16-17 році різко почали відновлюватися на тих чи інших посадах, бо було зручно поїхати напередок на декілька днів і, наприклад, десь сидячи на блокпості кілометрів 70 від лінії фронту, отримати статус учасника бойових дій і потім тут вже ходити і розказувати, який він великий воїн і що він має можливість отримати ті чи інші пільги. Моя особиста точка зору, за тих всіх 400 тисяч, напевно, які на даний момент часу є офіційно визнаними і мають статус учасника бойових дій, реально воювали не більше 200-250. Половина? Так, я думаю, що половина. Всі інші – це люди, які були тільки дотичні до бойових дій, до безпосередніх бойових дій, до якихось військових підрозділів і так далі. Я бачив таких людей досить багато. Я бачив в 14-му році, як в Старобільську, де мене знаходилася, моя рота, підрозділ знаходився там в Старобільську, ми собі облаштували на базі бувшого АТП собі, де проживати, таку базу, то я бачив, як там на тих же блокпостах, Старобільськ, щоб ви зрозуміли, це десь приблизно кілометрів 70-80 від лінії фронту, це абсолютно мирне місто, і там на блокпостах, а тоді блокпости. Ну, ще вроді би дуже українські. Так, ще дуже проукраїнські, та Сватово і так далі. На блокпостах, скажімо, в тому же Сватово, чи майже аж під Куп'янськом, які 100 кілометрів, але входило в зону бойових дій по розпорядженню центру АТО, стояли поліцейські, скажімо, досить високими зірками, підполковників, полковників, майорів, і махали паличками на блокпостах, бо їм треба побути було два тижні, щоб отримати статус учасника бойових дій і не бути люстрованими, згідно нового тоді закону по люстрації, не бути люстрованими, а відновитися на службі в Міністерстві внутрішніх справ. Я їх дуже багато таких бачив. І нема цьому ради дати ніяк, щоб поруч з тими, хто от реально був на нулі, напередку, а ходять фальшиві. Нема цьому ради дати ніяк? Я не знаю, як це, чесно кажучи, на даний момент часу зробити, бо тому що, щоб це зробити, це треба, напевно, відмінити всі статуси, які є на даний момент часу. І з нуля почати провірку вже. Це досить складно, бо тому що, наприклад, ну яким чином ми зараз можемо, наприклад, ті ж добровольчі підрозділи, так? Той же Айдар, ну, грубо кажучи, Азов, там любий підрозділ, немає значення ніякий. В них же через їхні лави в 2014 році пройшло дуже багато людей, які були там не один день, не два дні, не тиждень, а були і по півроку, і місяцю. Ну, хто як, були поранені, вони не мали статусу, вони не мали статусу, вони не мали посвідчень і так далі. І потім вони ті посвідчення якось через суди, через то все отримали. В зоні бойових дій на той період часу була така, ну, як би то сказати, напевно, документальне недопрацювання, чи що, зі сторони керівників секторів військових, де не відмічалися фактично, хто, які люди воювали, які не воювали, нема ні бойових приказів на той період часу і так далі. Фактично, часто-густо потім вже в 2015 році приходилося відновлювати списки, які люди приймали участь в тих чи інших бойових діях. Я, наприклад, провоював вже фактично 7 місяців чи 8, вимушений був виїхати з зони бойових дій на злагодження, наприклад, в Житомир зі своїм підрозділом, для того, щоб показати, що цей підрозділ вийшов з зони бойових дій, а потім зайшов. Тобто, щоб в нас був оцей запис в секторі, що вихід і вхід з зони бойових дій, на основі чого могли видаватися потім ті чи інші посвідчення чи документи. Ну, смішно, але брати, це нам так складно було. А, наприклад, я був, вже перебуваючи тут, я, наприклад, був в комісії при обласному нашому військкоматі, так? І я бачив документи, які подаються деякими нашими офіцерами.
які приходили, наприклад, той же Старобільськ на три дні. Відмітка в них стоїть, там, наприклад, 25 жовтня прийшов, 28-го вибув. І він вже подає на статус. І цей статус їм надавався, бо на той період часу закон був розмитий. Він не давав чіткого такого уявлення, що треба саме, щоб людина пробула певний термін часу на тих чи інших бойових підрозділах і так далі. Тоді було просто захід в зону, вихід в зону не менше трьох днів. Все. Люди цим користувалися. Приїхав прокурор, чи приїхав якийсь з військкомату, чи звідки б то не було. З любий стилу людина, вона чи з МВС, чи звідки б то не було. Він от приїхав, відмітився в центрі АТО, наприклад, в тому же Сєвєродонецьку, на той період часу це було в Старобільську, потім вже перенеслося в іншим. В Старобільську в центрі АТО поставили йому початку, що він прибув 25-28, вибув, цього достатньо було для отримання статусу учасника бойових дій. У нас на місці потім через військкомати, чи через структури МВС, чи через структури прокуратури, немає значення, через які структури. Я пам'ятаю, що на початку війни я бачив це на вулиці, і коли наші солдати йшли, було видно, що люди з фронту чи в відпустку приїхали, чи вже дембільнули, чи що, то я бачив, як люди підходили і дякували їм. Як змінився ставлення людей зараз, які прийшли з війну з початку війни, які тенденції? Вам не здається, чи є така, що у нас зараз на Галичині все частіше і частіше може бути та фраза, яка була ще колись в ті роки, що я вас туди не посилав. Коли приходить людина воювавши, до неї вже так оце знівелювалося поняття. Абсолютно з вами погоджуюся, воно дійсно знівельоване це поняття. І чим далі ми зараз від початку 2014 року, і тим більше зараз при нашій новій владі, при новому політичному розкладі, який в нас існує в Україні, при новому президенту, фактично знівельовується поняття військового, який захищав країну. Народ це сприймає спокійно, на жаль. Дійсно, якщо колись дякували і відчували якусь певну подяку за те, що людина йшла, воювала, ризикувала своїм життям, люди були готові віддати свої якісь певні накопичення, щось допомогти і так далі, це зараз нівелюється і зараз все менше і менше це чути. Ну, напевно, знаєте, от недавно прочитав таку фразу, приписують його ніби Піночету, не знаю, наскільки це правда, наскільки ні, що коли стається складнощі в країні, то нарід нас звертається до Бога і до воїна. Mm-hmm. А як тільки в нас все більш-менш нормалізується, то про Бога забувають, а на воїна, скажімо так, наплювати вони хотіли, та плюють. Mm-hmm. І ще й роблять винним саме в тому, що він воював. На жаль, це дійсно у нас так і є. Цьому є декілька причин. Це політика держави може бути в тому числі? Це є декілька причин, звичайно. Це, по-перше, політика держави, яка спеціально робить все для того, щоб знівелювати роль воїна при захисті своєї країни. Зараз це зручно останній рік часу, бо тому що під мирними планами прославляти воїна, захист чи що, нам якось не дуже то співпадає. Хочеться більше показати, що не стріляє і все буде добре. Це політика держави на всіх інформаційних каналах, які належать в тому числі нашим основному олігархам, яким не вигідно це. Патріотизм і саме цей напрямок для того, щоб людям донести. По-друге, самі люди, напевно, що все ж таки, коли не так уже стає страшно, в 2014-2015 році ще було страшно, що ще прийдуть і тут можуть гради десь вдарити там і так далі. Зараз вже не так страшно, вже ніби все стабілізувалося, там десь зупинилося, нас це не чіпає, ми цього не бачимо. Стає рутиною. Стає рутиною, звичайно. Люди цього не розуміють. В якійсь певній мірі, можливо, і наші хлопці були в тих чи інших випадках неправі, різкі, можливо, занадто різко хотіли наголосити на тому, що вони все ж таки мають право свого слова і так далі. Люди, як правило, в силу своїх певних обставин, психології, не дуже це полюбляють. Бо людина, яка залишилася, скажімо, і мала можливість. Інше діло, коли людина не мала можливості, бо вона виконувала тут якусь ту чи інші функції, і державні, і якісь інші функції на підтримку тої же країни, там, чи війська, чи кого б то не було, чи громади навколишні. Це можна зрозуміти. Але коли людина просто сиділа собі на дивані і тільки це обговорювала, скажімо так, десь на рівні Фейсбука чи соціальних мереж, їй це неприємно чути в своєму напрямку. Ну, да. Вона на це реагує. Причому реагує агресивно.
і вважаючи, що це задіває її власне я. І тому у нас така ситуація на даний час. Ну так, да, поки там гинули наші влади, тут люди сіли кафе морозиво їли і не відчували навіть запаху війни. Та. Для мене, до речі, от, знаєте, от, я коли два тижні, ми були в два тижні в оточенні під Луганським аеропортом, якраз в серпні місяці, коли загинув у нас і командир от Олег Міхнюк, якраз під Луганським аеропортом. І ми виходили десь вже після Дня Незалежності, 26-27 числа ми виходили з цього оточення, з-під Лутугіна туди, через Веселу Гору на Старобільськ. І так сталося, що тоді от 5 вересня, всім відомо, що там на Веселій Горі загинуло дуже багато наших хлопців із Айдара, із 80-ї десантно-штурмової бригади. 38 чоловік ми потім вивезли звідти. Вони попали в засаду і були з них, і загинули там. На Веселій Горі. Ми потім поміняли їх, ну, пішли на переговори з сєперами, і ми вивезли звідти 38. Якраз моя рота цим і займалася, вивезенням цих тіл загинувших наших побратимів із 80-ки і з Айдару. Частину ми упізнали, 6 чоловік на той період часу зразу було упізнано по тим чи іншим там жетонам. І я їх повіз сюди, бо то в основному були Тернопіль, Луцьк, Франківська, нікого не було, ще зі Львова були декілька, там люди загинули побратими. І я їх віз сюди, так вийшло, що мене відрядження послали відвезти загинувших побратимів по цим областям, бо я був звідси. Це тяжке відрядження. Так, та. Ну це тяжко, звичайно, але потім, от як я заїхав на один день сюди, буквально на два дні, я так якось сталося, що от вийшов, подивився, нічого не міняється. Люди собі весело, життєрадісно, дискотеки, нічні клуби. Я, наприклад, для мене було це дико, я не міг ніяк це сприйняти певний період часу. Напевно, після війни, коли я прийшов в 15-му році, так само це було складно. Це, напевно, саме складніше було. Оце призвичається до цього життя. Десь через півроку, напевно, я вже адаптувався, я вже став спокійніше до цього відноситися і вже розумів, що ну, ми ж людей не поміняємо психологічно так само. Для того, щоб люди це зрозуміли, це треба, щоб торкнулося їх самих. Тільки тоді вони почнуть це розуміти. Ну, а з другого боку, не дай Бог, щоб всіх торкнулося. Так, не дай Боже, звичайно. Та. Ви недавно стали головою Івано-Франківської обласної організації учасників та ветеранів АТО. У Франківську є міська організація, яка вже забезпечила квартири багато бійців. А чим займається організація ваша в мережах всієї області? Асоціація, я вже казав, що вона об'єднує юридичні спілки, не фізичних осіб, в тому числі і ті спілки, які входять в міську асоціацію. Міська асоціація фактично в повному складі входить до нас. Ви координуюча? Так, ми координуюча ланка, це координуємо дії всіх наших побратимів і спілок по області. Угу. Ми не маємо такої можливості, скажімо, займатися побудовою житла чи забезпеченням житла, скажімо, як це займається міська асоціація, тим більше, що вони це, в них це непогано виходить, і вони не беруть не тільки людей з міста Івано-Франківська, вони намагаються все ж таки деяку частину людей залучати, в тому числі і з області. Ми їх можемо тільки в цьому плані підтримати і допомагати. От. У нас інші завдання, у нас координація дій спілок у всіх інших напрямках, що стосується забезпечення, соціального, суспільного якогось такого життя, адаптації, психологічної адаптації сімей і учасників АТО саме по всій області. Координація дії, починаючи з спільних якихось проєктів, ну, починаючи з того ж, наприклад, маршу, який проходить в Києві, щорічно вже другий раз, другий рік підряд, і закінчуючи якимись питаннями, які вирішуються на території того чи іншого району чи міста, наприклад, чи проведення турнірів якихось, немає значення, спортивних, громадських якихось заходів в пам'ять про загиблих наших побратимів, чи допомога сім'ям загиблим, чи допомога нашим побратимам, в яких складні життєві ситуації, сімейні якісь складні ситуації і так далі. Ми координуємося в цьому плані, ми якось знаходимо спільні... Тобто не тільки агітаційна діяльність, а й пряма допомога теж? Звичайно, це... звичайно, звичайно, звичайно. Ми проводимо, ми вже проводили того року, як я став головою. Ми провели декілька фестивалів спільно з нашим секретарем Ромом Дружицьким, який у нас секретар нашої асоціації «Галицькі леви», громадське об'єднання «Галицькі леви». Ми провели декілька фестивалів спільних, які, на яких ми збирали кошти, наприклад, на допомогу тим же
нашим побратимам, у кого були проблеми в сім'ї. Там, в сім'ї, наприклад, одного з наших побратимів була хвора дочка, в іншого там хвора дочка так само була з Коломиї, військовослужбовці 10-ї гірсько-штурмової бригади. Ми намагалися зібрати якісь певні кошти, допомогти фінансово, провести ці фестивалі ознайомчі, такі цікаві. Ну, інші проекти спортивні, дітей залучаємо дуже багато до спортивних змагань. Наприклад, в Долині ми провели минулого року, не минулого, а на початку цього року, спортивні змагання в пам'ять про загиблих героїв Долинщини, де приймали участь декілька районів нашої області. І ще, крім того, люди приїхали з Молдови, із Львівської області, з інших областей, діти, які приймали участь в цих змаганнях. Ми фактично виступили і спонсорами, і допомагали організаційно в цьому плані. Проводимо загальні об'єднуючі такі турніри між своїми учасниками, то що дає можливість відчути лікуть один одного, побратимство якраз, розвіятися, якісь спільні напрацювання такі спортивні. В спортивних галузях ми провели чудові футбольні турніри на Кубок Асоціації, де приїхали команди зі всіх районів, які могли приїхати і приймали участь в цьому турнірі. Виграв нас тоді Снятинська спілка. Цей кубок. Надіємося, і надалі будемо проводити подібні речі. Ну, це є певна адаптація, психологічна, соціальна адаптація наших братів. Ну, кожен бачить другого свого і відчуває лихоть. Та це... Навіть те, що недавно під егідою Міністерства ветеранів був забіг, буквально оцієї суботи, 26 числа, приїхали наші хлопці з різних районів, і в тому числі в районах провели. Перший раз так було проведено досить синхронно і багаточисельно, і в Калуші, і в Коломиї, і в Надвірні. І хлопці сюди, Франківськ, багато з районів приїхали, ми провели цей забіг пам'яті наших загиблих героїв. Я вважаю, що це потрібно проводити, бо, по-перше, це якраз об'єднує самих ветеранів, учасників АТО, це в першу чергу їхні сім'ї. А в другу чергу це нагадує ще раз нашому суспільству про те, що ми є, що ми ніде не ділись, що в нас є проблеми, що в нас є своє уподобання, своє стремління і на своє прагнення, ми їх можемо донести до цього суспільства. Ну, діти знову ж таки будуть знати, так, що звичайно. До чого, це дуже добре. Ви коли прийшли на пост голови асоціації, коли вас обрали, ви тоді заявили, що асоціація буде політичною. Зараз ви йдете на вибори від партії «Платформа громад», ваш заступник від партії «Європейська солідарність». Чому передумали? Чому зняли цей статус аполітичності? Ну, в нас статус асоціації дійсно аполітичний, він і залишається аполітичним. Тобто на статуті написано, що сама асоціація є аполітичною. Тобто ми не підтримуємо як асоціація конкретну політичну силу. Ніяку. Немає значення. Це платформа. Ну, у вас чи... замісник одної партії. Так, ми не підтримуємо конкретну асоціацію, тобто ми не підписуємо якісь меморандуми, не виступаємо з підтримкою тої конкретної чи іншої політичної сили. Але ми маємо, і в нас це, до речі, прописано в статуті, що як фізичні особи... Кожен має право. Має право собі вибрати і приймати участь у виборчому процесі. І ми вважаємо, що це правильно. Я кажу, я вже говорив попередньо, що ми зробили велику помилку в 2015 році, коли ми не приймали в цьому участь ніяк. Я вважаю, що в нас люди, багато людей, які зараз йдуть на вибори, незалежно від яких політичних сил. Це є достойні люди. Це є розумні люди, це є люди мислячі, це люди спокійні, врівноважені, які знають, як що робити в своїх напрямках діяльності, в своїх громадах. Немає значення, де чи в місті, чи в області. І вони можуть дійсно допомогти і цим громадам, і людям, і виборцям у вирішенні їхніх питань. По крайній мірі, я вважаю, що це не гірше буде робити, чим будь-яка інша цивільна людина, яка просто вкинула свої гроші і просто хоче за це щось отримати. Бо в першу чергу я знаю точно і впевнений в цьому, що наші побратими, які йдуть незалежно від політичних сил, я ж вже говорив попередньо, що вони не будуть йти на компроміси своєї совісті. Вони не будуть торгуватися там, де не можна торгуватися тими речами, тими чи іншими речами. Бо тому що вони не для того хоронили своїх товаришів, щоб зараз взяти і продавати, наприклад, той же ліс там, чи ділянку там, якогось там землі під якісь сміттєзавалище. Ну, я так образно, звичайно, сказав, в тому чи іншому регіоні. Я вважаю, що ми на це ніколи не підемо, хто би там від яких партій де би не пройшов. І тому я ж рахую, що це потрібно йти. Ми не підтримуємо асоціацію конкретних політичних сил, але ми будемо йти від тих чи інших політичних сил у владу. Це перше. Друге, ми будемо підтримувати один одного. Я думаю, що ми підпишемо ближчим часом певний меморандум між учасниками бойових дій, саме в нас в асоціації, незалежно від того, хто від яких політичних сил йде, що ми не будемо перешкоджати у їхній діяльності по тим чи іншим округам,
борючись один з другим. Ми не будемо боротися один з другим. Ми будемо боротися за свої ідеї, за свої якісь прагнення, за свої думки, доносити їх до людей, але боротися один з другим, там, наприклад, привозити за собою там, на округ 5-10 чоловік військових, які тебе підтримують, учасників бойових дій, там, боротися з іншим учасником бойових дій, який там йде від інших політичних сил. Ми цього ніколи собі не дозволимо. І не було таких випадків? Я надію, що в нас таких випадків не буде. Я, по крайній мірі, буду ставити на ближчих зборах це питання, щоб ми підписали подібний меморандум, і в нас подібних речей ніколи не було. Щоб ми підтримали один одного. Я вважаю, що це буде правильно. Можна одне запитання з сторони? Так. Фактично виходить, що для вас побратимство вище, ніж партійна належність. Так. Фактично формується в такий спосіб уже якась політична сила, яка там трохи вище стоїть, ніж партійні бренди. Тобто, і коли в обласній раді, припустимо, виникне ситуація, що платформа громад голосує за одне, там свободи за інше, а інтерес бійців, ветеранів такий, ви як будете цей конфлікт вирішувати? Складеться коаліція. Дуже просто. Ви правильно, до речі, сказали. Дуже просто будемо вирішити. Ми будемо збиратися ветеранським своїм цим і приймати рішення. Яке ми рішення приймаємо? Якщо це буде йти в розбір, якщо це буде йти в розріз з політичними амбіціями тієї чи іншої політичної сили, я щиро вірю в те, що ми підемо в розріз. Тут сепаратистський мандат фактично вводиться, ви можете втратити. Можу втратити, але я не втрачу свою совість і бойове побратимство. Це відповідь. Чому з усіх партій вибрали саме платформу громад, яка ще геть зовсім молода, це у нас вона народилася в області і так далі? А от саме із-за того, що тільки що ми говорили. Попередньо поспілкувавшись, коли мені запропонували, я не є партійною людиною в плані, що я не є членом платформи громад як партійної структури, я є безпартійний. Коли керівники платформи громад безпосередньо поспілкувалися зі мною, ми якраз і визначилися на оцих пріоритетах. Я поставив зразу питання, і мої товариші, які йдуть від платформи громад по районам, а вони йдуть так само в списках в перших номерах, і в Калужському районі, і в Боручанському районі, що ми, для нас пріоритет ветеранський, ветеранська спільнота, ветеранське плече, воно важливіше від всіх партійних певних напрямків і цієї партійної, так би мовити, дисципліни. Ми завжди маємо право голосу в цій партійній структурі, і не тільки ми маємо право голосу, ми його доносимо і його слухають. Його слухають, його сприймають і до нього прислуховуються, це саме основне. Тобто все, що стосується напрямків діяльності, що стосується учасників бойових дій, ветеранського руху, сімей загиблих, афганців, чорнобильців, де ми можемо бути дійсно впливати на ті чи інші речі в цій політичній структурі, до нас не тільки прислуховуються, а вони підтримуються. Це для нас дуже важливо. Нам не скидується зверху от то, про що ми тільки що розмовляли. Нема такого, щоб зверху нам сказали, от буде так, і ви повинні це виконувати. Ні. З нами порадилися, з нами поспілкувалися, і ми спільно вирішили, як вирішити цю ситуацію. І мене, наприклад, це влаштовує. Це влаштовує мого побратима, наприклад, Сашу Соколовського, який йде по Калушу. Це так само влаштовує інших моїх побратимів в Коломиї, в Богрочанах, які так само йдуть. Це дає нам широке поле для діяльності, для висловлення своїх думок, не тільки наших, особистих якихось, а думок всього ветеранського суспільства. Хто дасть гарантію, що всі ветерани, там, наприклад, по тих чи інших партіях чи по структурах пройдуть? Я впевнений, що більшість наших політичних партій беруть наших ветеранів тільки для, скажімо так, для гасла і для того бігборда, на який можна повісти це обличчя, і за рахунок якого потім пройде зовсім інша людина. Грають вами в темну. Так, звичайно. І це нормально у всіх політичних структурах, які зараз це використовують. Тобто для них це нормально. Для мене це не нормально. Тому в нас, і я сам іду одним із перших списків платформи громад, і мої побратими, які йдуть від платформи громад, вони так само йдуть першими в списках по своєму району. Ми маємо можливість виграти. І ми маємо можливість впливати потім на політику і самої платформи громад, і вже потім своєю діяльністю впливати на рішення і обласної ради, чи районних рад, чи міських рад. Немає значення, де ми пройдемо. Крім того, я знаю цих людей дуже багато років. Більшість цих людей я
знаєш, напевно, з 90-х, 80-х років деяку частину. Наприклад, того ж Тараса Виноградника я знаю, ну, ще займаючись в дзюдо, в Руслана Перети, це вже, напевно, дуже багато років, ще 80-х років. Олега Гончарука я знаю з початку 90-х років. Багатьох з ним, з тих, що зараз ідуть в першій десятці платформи громад і вирішують ті чи інші питання в цій політичній структурі. Я знаю по спільній діяльності, починаючи з 15 років, після того, як я демобілізувався і прийшов, і почав працювати в Державній службі у справах ветеранів та учасників АТО на посаді завідувача сектором. На той період часу Гончарук був головою ОДА, і той же Пасічняк, там Ігор Михайлович працював заступником, який курував якраз цей напрямок, ветеранський напрямок учасників бойових дій. Ми дуже тісно спрацювали. Ті всі напрацювання, які зараз фактично просто продовжуються, нічого нового нема. Це продовжується те, що було напрацьовано ще минулою облдержадміністрацією, минулим президентом. То зараз і продовжується тут напрямку області і обласної держадміністрації. Ті самі кошти фактично, ті самі напрямки, на які виділяються кошти, воно все було напрацьовано ще тоді. Тоді ці люди йшли нам на зустріч, коли складний був період часу, і в фінансовому плані був складний, бо треба було давати гроші не тільки на якусь там соціальну адаптацію ветеранів і так далі, і треба було і відбудовувати і армію, і якісь певні укріплення, і тут відбудовувати економіку після 15-го року. Ці люди йшли нам на зустріч, вони нас чули. Не намагалися нам допомогти, якомога більше зробити. І вони нас ні разу не підвели в тих чи інших речах, тому я можу на них покластися. Я вже давно, напевно, свої 56 років відійшов від того, щоб слухати тільки чисто популістські заяви, коли мені щось обіцяють, але потім нічого не роблять. Я звик довіряти тим людям, якими я мав справу і які мене не підвели. Ці люди мене не підвели в свій час, і моїх побратимів не підвели, тому я пішов їм на зустріч, і ми зараз спільно йдемо далі. Це прекрасно. І прекрасно, що у владу зараз йдуть люди, які пройшли війну, тобто в них укріпилося розуміння, що таке батьківщина, що таке Україна, то є внутрішній патріотизм. Знову ж таки, як ви самі кажете, що деякі речі ви не поступиться ніколи, ваші побратими. Ну, але ж фраза ж відома, політика – брудна справа. І політика людей дуже міняє. Я щиро надіюсь, що політика не поміняє моїх товаришів по зброї. Щиро надіюсь. Я впевнений, що вона не поміняє мене. Я певний час займався політикою, десь на початку 90-х років. Ще така була Українська християнська демократична партія Василя Січка. Угу. Це не була саме націоналістична партія тоді взагалі в Україні. Тоді ще не було Свободи, не було інших націоналістичних партій, які потім з'явилися вже після 90-го року. Це була саме націоналістична партія, яка мала назву Українська християнська демократична партія. І я мав до неї відношення зі своїми друзями. Як ви вже казали, ми і займалися охороною і рухівських структур. І тоді, коли перший раз обирався Шетайлях мером міста на сесії, ми тоді охороняли різні заходи, і громадські заходи, і сесії, і так далі. Ці люди тоді були всі ці в Українській християнсько-демократичній партії. Це люди, які могли відстоювати цю незалежність, скажімо так, силовим методом в певний період часу. Це люди, які першими вішали жовто-блакитні прапори, які першими йшли на мітинг, які першими там воювали під мостом всім відомим тоді в 89-му, здається, році, наскільки я пам'ятаю, із лавами КГБ і міліції на той період часу, і потім, відповідно, на них були заведені кримінальні справи. Я міг покластися на цих людей, і я був в цій партії. Але потім, коли так сталося, що завдяки певним маніпуляціям, в тому числі з бувших спецслужб, Українська християнська демократична партія почала перетворюватися в підрозділ, скажімо, КГБ, і мені було так само запропоновано, як голові міської організації, одному із заступнику обласної організації УКДП на той період часу, запропоновано долучитися, скажімо так. Вам прямо КГБ чи... Ні, там через свої структури було запропоновано, наприклад, Віталій Журавський, всім відомий, який потім був партії регіонів, він став головою партії. Посунувши Василя Січка в сторону. Це той, якого мусорку пхали в Київській? Так. На той період часу він був ще тоді головою Київської організації УХДП. Це були такі респектабельні дуже люди, яких спеціально Василю Січку підставили, я так думаю, через певні силові структури.
йому, і вони так, мовити, рейдернули цю партію. І коли мені було запропоновано тоді, ще на початку 90-х років, відповідно, прийняти участь разом з ними в спільній розбудові тоді УХДП, я відмовився, вийшов з тої всієї спільноти, так би мовити, в лапках. І зайнявся, в принципі, своїм власним життям, відмовившись від політики як такої, бо тому що я не вважаю, що політику можна робити руками, які полікоть в якомусь болоті чи багні. Для мене це дико, і я ніколи цього не розумів і розуміти не буду. Так само це залишилось в мене розуміння і зараз. Тобто я ніколи не піду на якісь брудні вчинки. Якщо ці вчинки, навіть в політичній партії, яку я зараз представляю, будуть намагатися просунути, значить, ну, напевно, я вийду з цієї партії, дійсно покладу мандат, або буду, по крайній мірі, відстоювати свою точку зору в цій партії, щоб до неї дослухалися і не приймали ті чи інші рішення, які йдуть врозріз, скажімо, з прагненнями людей, в першу чергу. Місцеві вибори зараз. Як ви думаєте, наскільки вони змінять країну, саме оці місцеві вибори? Дуже сильно. Надзвичайно сильно, бо тому що у нас дійсно зараз з'явилося, так аналізую зараз по областям, у нас з'явилося фактично в кожній області достатньо сильні, потужні регіональні партії. Так само, як платформа громад, mm-hmm. на Івано-Франківську, так? Що би там не говорили, як би там зараз не намагалися говорити, що платформа громад не має рейтингів, не має нічого. Ну, це, м'яко кажучи, неправда, бо тому що платформа громад має досить серйозні рейтинги у нас в області. І це показують нещодавні, буквально, ну, прилюднені соціальні дослідження, що вони в себе об'єднали достатньо потужну силу людей, професійно підготовлених людей, які безпосередньо на місцях, люди їх знають. І ці люди дійсно можуть щось змінити в себе в регіоні. Я не кажу там про Україну, місцеві вибори не мають значення до України. Ну, коли так. Деякі структури, в тому числі політичні, починають розповідати загально прийняті якісь загальнодержавні нюанси в своїй політичній боротьбі, зараз передвиборній боротьбі, ну мені дещо смішно стає, бо тому що все одно обласна рада чи міська рада, вона все одно буде вирішувати безпосередньо питання своїх громад на місці. І тут повинні бути саме господарники, саме професійно підготовлені люди, які можуть ці питання вирішувати і знають, як це вирішувати питання. Не популістично просто щось розповісти через мікрофон, а вони знають, як це побудувати. От свій час, дивіться, я дуже з великою повагою відношуся, там, наприклад, до тих чи інших мерів наших міст, так? В тому числі там, перших мерів, там, і Боровича, і так далі. Але яка разюча різниця була між мером Боровичем і між мером Шкутяком? Чисто як господарником, да, в місті. Місто почало відбудовуватися, воно почало відроджуватися, це місто, при Шкутяку. Це ще говорить про те, що людина професійно підготовлена, господарник прийшов до влади і він почав займатися містом. А не просто щось там говорити, красиві речі, одягнувши вишиванку, популярні патріотичні речі, там, наприклад, на ефірі чи через мікрофон, звертаючись до людей. Правильно? Правильно. Так само і зараз повинно. Люди хочуть конкретних речей. Вони хочуть конкретну людину, яка знає, як це зробити і як може це зробити. Яка не потягне цей, скажімо, ці 100 тисяч собі в кишеню і буде думати, як 20 тисяч дати на громаду, а за 80 тисяч роздрібанити між собою. А вона буде думати, як ці 100 тисяч мають піти на громаду, щоб воно пішло на користь цій громаді. От тільки цим людям буде довіряти наша громадськість, наше суспільство. І от я щиро вірю, що в нас саме в платформі громад зібралися ті люди, які можуть це забезпечити. І по області, і в місті. Логічне питання. Звідки гроші? Що ви маєте на увазі? Звідки гроші на передвиборчу кампанію? На передвиборчу кампанію я не йду в фінансові питання. Фінансові питання, які, що стосуються забезпечення мене як кандидата в депутата, забезпечує безпосередньо політична структура, політична партія. Яка вас висунула? Так, яка мене висунула. Так було домовлено зразу. Я по мінімуму, де буде можливість, звичайно, якісь свої власні кошти буду давати, але це таке, що стосується якоїсь друкованої продукції в невеликих кількостях, чи там допомоги моїм товаришам, які будуть допомагати мені, скажімо, в передвиборчій агітації по тим чи іншим мікрорайонам там, і так далі. Це варіант такий, що я буду сам особисто намагатися якимось чином частково фінансувати сам себе. А всі інші питання більш серйозніші, що стосується загальної реклами такої на банерах, на бігбордах, на зовнішній рекламі,
і якісь інші такі друковані органи в великих масштабах, великими тиражами, це не стосується мене особисто, це на себе взяла повністю платформа громад. Звідки гроші платформи громад? Наскільки мені сказав Олег Гончарук, він сказав, що фінансує він сам повністю зі своїх підприємств, зі своїх, разом з своїми товаришами, які об'єдналися в платформу громад, які є підприємцями, які мають бізнесові структури, що вони фінансують цю партію самі. Тобто за цим стоїть середній бізнес, середній клас, середній бізнес, без олігархів. Я зрозумів, до чого ви ведете. Недавно у нас, до речі, досить... Я прекрасно розумію. У нас, що... дивіться, яка ситуація у нас склалась парадоксально. Виникає, у нас парадоксальна ситуація. Недавно от до мене підійшли, от, ну, 26 числа, приїхали у мене з Рожнятівщини мої побратими, і в тому числі люди, які висуваються, скажімо, по Рожнятівщині від нашої платформи громад, до обласної ради чи до районних рад, до міських рад і так далі, ОТГ. І в них на Рожнятівці дуже зараз такий фейк кинутий, що платформа громад – це і не платформа громад, це є структура, яка там фінансується невідомо яким олігархом, аж чуть не до Медведчука. Цей фейк спеціально кинули. Причому його розвивають на рівні Рожнятівщини і самі. Саме мені, от, наприклад, Вибори чорний піар, зрозуміло. Чорний піар, але якби цей чорний піар робили, наприклад, ну, так, грубо кажучи, да, «Слуга народу», чи там «За майбутнє», то я би ще це зрозумів, бо тому що ми їх у деякій мірі навіть якісь моральні опоненти, так? В певній мірі. Але коли на цей піар починають розповсюджувати структури, які є, в принципі, патріотичними, і які, я вважаю, що ми в майбутньому будемо ту ж саму коаліцію в тій же обласній раді чи в тих же ОТГ будемо створювати саме з цими структурами, які проєвропейської напрямку, і коли ці фейки кидаються саме з їхніх вуст, з їхніх соціальних мережі, от для мене це не зрозуміло. Для мене це низько і не потрібно. Я от вважаю, що правильно, Назар Іванів у нас недавно виступив за цими питаннями на телебаченні Галичина і запропонував, підпишемо, давайте меморандум про чесну боротьбу. Ну так не можна, щоб патріотичні сили воювали одні з одними. Для чого ви це робите? Для чого? От у нас недавно виникла ситуація в Перегінську, так? Коли декілька годин не реєстрували наших кандидатів по Перегінську на місцеві ТВК. Чому? Бо тому, що хтось їм десь там зверху позвонив, і сказав, що платформа громад – це не платформа громад, це не національна наша значить, патріотична організація, це є платформа за життя. Просто вона назву має таку. І які сили? Ну тут вгадати. Тут не треба вгадувати. У нас всі прекрасно знають на роз'ясненні, хто це робив. Це деякі люди, які зараз відносяться до... От що мені саме біда? Якраз до європейської солідарності. Оце найбільша біда в тому, що взяли людей, які собі дозволяють подібні речі говорити. Так не повинно бути. Ми не повинні воювати ті люди, які йдуть, патріотичні люди на території області. Нехай в них в даний час розбігаються якісь ті чи інші погляди. Нехай вони не входять в одну політику. Ворог спільний. Так, у нас є люди, які в платформі громади, що вони менші патріоти, чим ті, що знаходяться в Європейській солідарності чи Свободі. Чи ще... Колись в свій час на мітингу, коли стосувалося української мови, я тоді під Білим домом взяв, виступив і сказав, кажу, люди добрі, от вас сьогодні зібралось дуже багато, ви всі стоїте. Тоді стояли з прапорами, починаючи за майбутнє, закінчуючи Свободою. Да? Багато стояло політичних партій, громадських спілок, організацій на відстоювання української мови. Я сказав, коли ми навчимося не перетягувати на себе одіяло, не старатися бути самою націоналістичною, самою вишитою, самою патріотичною організацією. Коли ми зрозуміємо, що ворог нас спільний, і коли ми не будемо воювати один з другим, так, можливо, у нас зараз на даному часу погляди у побудові тих чи інших партій різні, політичних структур різні. Я, наприклад, чому пішов платформу громад? Тому що вона мені більше подобається саме своєю демократичністю, своїм плюралізмом думок. Європейська солідарність більш структуризована, вона більш жорстка і більш авторитарна. Я це знаю навіть по тим людям, які зараз висуваються, скажімо, від нашого ветеранського руху по ЄС. Вони не мають такого права голосу, як я маю, наприклад. Ну ви ще не закостеніли, бо ви молода партія. Розумієте? І тому я не вважаю, що це потрібно робити. Це тільки робить мінус нам, а виграє в результаті, виграє той самий Медведчук. Виграє той самий Шарій, виграють ті самі всі речі, які клоновано створюються, зараз ці всі партії створюються в нас на Україні, які через 5 років вже будуть мати зовсім іншу назву, але будуть фінансуватися так само з одного і того самого кишені. От хто виграє.
Ми не виграємо від цього. Класична українська історія, як завжди. Ми повторюємо помилки історичної давнини, на жаль. А ви думаєте, це ініціатива місцевих? От, ну, от ви сказали, що є. Чи це загальна тенденція взагалі партійна від ні, них? Ні, ні. Я думаю, що це ініціатива навіть не... Когось одного, якогось дурака, скажімо. Так, я вважаю так. Я буду говорити так, що це, напевно, ініціатива людей, які хочуть себе зарекомендувати в ЄС з кращої сторони, але вони не розуміють, що вони цим не себе не роблять кращими, ну, а вони навпаки підставляють ту ж саму ЄС в очах людей і в очах інших політичних структур. У вас є свій кандидат на міську голову, це Василь Стефанишин. Які у вас мотиви висувати от свого кандидата, коли підтримка теперішнього мера сили 70%? Ну, всі політичні структури, які вважають, що вони є політичними партіями, політичними структурами, вони дивляться не тільки на сьогоднішній день, правда? Вони дивляться трошки на майбутнє. В кінці кінців каденція діючого мера, в випадку навіть виграшу на цих виборах, вона все одно через 5 років закінчиться. Це є можливість, по-перше, заявити про свого кандидата на голову міста, показати його плюси, показати його можливості, показати його думки на майбутнє. Ви граєте вдовгу? Звичайно. Ми ж не будемо тільки на цих виборах. Ми щиро надіємося на те, що ми структуризуємося, що ми виграємо достатньо багато місць і в обласній раді, і в районних радах, і в ОТГ, де ми зможемо структуризуватися як політична структура з майбутнім прицілом на майбутні місцеві чи якісь загальноукраїнські вибори. Тому я вважаю, що це потрібно робити по-любому. В будь-якому випадку це потрібно. Потрібно пропагувати себе, свої напрямки, свої думки, свої цілі. Ну так, це такий певний знак справжності партії, а не оцих, що ви казали, клонів, які взагалі роблять. Та. Ви зустрічаєтеся з людьми. Для людей взагалі важлива програма, яку ви, от, ви пропонуєте, от, з вашого досвіду спілкування, скажімо, тепер з'явиться? Я ще до сих пір, чесно кажучи, з людьми тісно так не спілкувався ні по районам, ні по своєму округу, другому округу, який йде по до Івано-Франківської обласної ради. Ще не мав нагоди настільки тісно спілкуватися. Спілкується в основному таким невеликою кількістю людей, тих людей, які тебе вже знають в тій чи іншій мірі, в твоїх напрямках діяльності, яким ти займаєшся взагалі в громадському житті. Тільки зараз, десь після першого числа, я почну вже так більш-менш впритул займатися вже передвиборчою діяльністю, своєю агітацією, в тому числі і по мікрорайонах, і в селах, які входять до того округу, до другого округу. Ну, тоді побачу прагнення людей, їхні бажання, що вони хочуть бачити, як вони хочуть бачити цю нашу область, наше місто. Тоді можу якісь висновки робити. Зараз поки що я не можу таких висновків зробити. Ну, ми вже говорили про, хотів спитати ваше ставлення до співпраці от з «Слугою народу», «Голосом», «Батьківщиною», «ЄС», «Свободою», але ви вже перед цим сказали, що зрозуміло, що ви, як окремо, допустимо, вже всередині ті зерна воєнні, ви будете між собою співпрацювати з різних сил, головне – та ваша правда, яку ви от несете. Так. Тобто для вас, знову ж таки, уявімо собі, закінчилися вибори, обласна рада, так? Не буду казати, щоб не каркати нікому, хто більше, хто менше, скажімо. Ну, явно ж наперед, мені здається, ну, поки що я не бачу таких моментів, щоб «Слуги народу» поступали якось так, щоб от, можна було голосувати з ними разом, скажімо. Ну, по-перше, давайте виграємо вибори і зайдемо в обласну раду. Це перше. Ну, скажімо, уявили собі, уявимо, так, щоб ми зайшли в обласну раду, і в нас є певна фракція від платформи громад, так? Так. І ви хочете моделювати ситуацію, з ким би ми могли мати співпрацю, з ким би ми не могли мати співпрацю. Для себе особисто я бачу, з ким ми мали би співпрацю. Я бачу співпрацю на благо області, от, громад місцевих по області з такими політичними партіями, як ЄС, як «Свобода»,
Це в першу чергу. Угу. В меншій мірі набагато. Я бачу співпрацю з такими штучно створеними, на мій погляд. Це моя особиста точка зору. Угу. Вона може розбігатися навіть з деякими моїми побратимами, які йдуть по тим чи іншим політичним структурам. Це моя особиста точка зору. Я мало бачу, меншу таку кількість бачу співпраці з, з політичними партіями на кшталт «Слуга народу» і «За майбутнє», якщо вони будуть продовжувати ту лінію, яку, наприклад, ведуть зверху зараз на загальноукраїнському рівні. Якщо назва лишається тільки, скажімо, «Слуга народу», але реально депутати будуть вирішувати реальні питання позитивно для громади Івано-Франківщини, звичайно, ми будемо спільно працювати над тим чи іншим проектом. Якщо буде продовжуватися в тому напрямку загальнополітичному, такому, що проводить зараз «Слуга народу» в загальноукраїнському масштабі, то, звичайно, я не бачу нашої співпраці. Ну так, да, головне прагматичний підхід. Так, чисто прагматика. Окей, так. Нам людям потрібно конкретні речі, на конкретні вирішення питань в конкретний час, на конкретному місці. Якщо наші інтереси, не нашої політичної сили, а інтереси народу, ми можемо вирішити в інтересах народу то чи інше питання, і для цього, наприклад, «За майбутнє» чи «Слуга народу» нас підтримує, то я не бачу в цьому нічого поганого, щоб ми проголосували за ті чи інші. Ви не здали за «Голос» і за «Батьківщину» зараз? І «Голос» «Батьківщина» в тому числі так само. Mm-hmm. «Батьківщина» це структуризована партія, яка, напевно, що зайде в обласну раду, так само, як інші ради. У них є свій контингент виборців, які за них голосують. І... Так що я думаю, що ми будемо співпрацювати. Співпраця буде в плані практичному, господарському плані, зі всіма політичними структурами, якщо це йде на благо області і громад. В політичному плані, чисто в політичному, національному якомусь такому, патріотичному, звичайно, в більшій мірі за ЄС і за свободу. Крім, от, поговоримо про ситуацію загальну в країні. От, крім економічної кризи, яка нас уже насувається, ми вже в кризі, і яка, судячи по аналізу економістів, насувається дуже велика на нас криза. Існуюча криза політична, зміна урядів, скандальна кадрова політика, крен в бік Росії. Наскільки ми висимо над прірвою взагалі? От вам не здається, де написано «Руський мір» і «Занепад»? От, які ваші відчуття? От? У мене були дуже складні відчуття. От на сьогоднішній день, от такі суток ми живемо. Так, у мене дуже були складні відчуття буквально на початках каденції президента Зеленського і нової Верховної Ради, бо тому що було досить незрозуміло, в якому напрямку вони будуть рухатися. Вони взяли фактично монобільшість в Верховній Раді. І ті наміри, і ті напрямки, які почав проголошувати президент Зеленський на перші місяці своєї каденції, вони не то, що насторожували, вони так, скажімо, боляче били по нашим поглядам, скажімо. Зараз, по-моєму, у них в самих порядку вже немає. У них там декілька течій, декілька напрямків. Один йде більше в Європу, один до Росії, один взагалі не зрозуміло куди. Тут, напевно, в Україні створити собі свою власну Україну, яку вони вважають за потрібне. І вони би так хотіли жити, мені так здається. От. Тому зараз, на даний момент часу, у мене менше хвилювань, скажімо, чим було ще півроку тому назад. Я бачу, що народ у нас почав більш-менш розбиратися вже в деяких речах. Він почав тверезо оцінювати ті чи інші обіцянки, які давалися досить популістичні. Він зрозумів, що все не так-то просто, як воно гарно говориться по телевізору. Життя воно набагато складніше. І коли починає зіштовхуватися з реальними речами, ну, популізм не завжди проходить. Він красиво йшов тоді на тих виборах, але я думаю, що зараз він буде вже в меншій мірі проходити серед виборців. Люди вже все одно будуть схилятися більш до реальних справ і до більш нагальних питань тут, на місцях. Але соціологія на сьогоднішній день говорить такі, ну, досить страшні речі, що може прийти взагалі ОПЗЖ до влади. Може. На Сході, так. Да. На Сході і на півдні України це абсолютно реальний сценарій. Чому? Бо тому, що ті люди, які голосували за «Слугу народу», вони не були повністю, скажімо так, за ОПЗЖ,
вони би хотіли в тому напрямку йти, але ну, а все-таки більш-менш схилялися, раптом там Зеленський нам зробить більшу тісну співпрацю, все одно поверне все назад до 2014 року, скажімо так, до 2013, да? До часів Януковича, але не так, скажімо, не під такими гаслами, як це робить ОПЗЖ. То зараз ця кількість народу, кількість виборців на півдні, на сході України все ж таки буде, я думаю, голосувати вже не за Зеленського. Вона буде голосувати за ОПЗЖ і навіть більш за деякі, а ті, що навіть голосували за ОПЗЖ, дивлячись на їхні дії у Верховній Раді і так далі, будуть ще радикальніше голосувати. Вони будуть голосувати за таких, як Шарій і тому подібне. І тому у нас дійсно серйозна загроза на даному часу існує саме на півдні і на сході України повернення цих всіх проросійських сил у вигляді Шарія, у вигляді ОПЗЖ знову до місцевих влад. До місцевої еліти фактично всі будуть більш проросійські, чим проукраїнські. Наша ще біда в тому, що у нас, як завжди, ми знову починаємо сваритися. Наприклад, на тій же Одесі чи в Миколаєві, чи що, замість того, щоб об'єднати свої зусилля проукраїнських, і так нам не такі кількості багато, скажімо так, як би хотілося, і не об'єднатися, і не зробити щось спільне, ми знову починаємо сваритися. Наша біда. Якщо вони так не сваряться між собою. Так, вони так не сваряться, бо тому що, якщо ми можемо собі дозволити тут, на заході України, бо тому що ми все одно знаємо, що проукраїнські сили пройдуть. Незалежно там, ну, я розумію, що це неприємно і що, звичайно, це не потрібно робити, але якщо, наприклад, посварилися ЄС з платформою громад, це не саме страшне для Івано-Франківської області. Але якщо посварилося, скажімо, проукраїнська сила в Миколаєві чи в Одесі з іншою проукраїнською силою, з тим же ЄС, то це набагато складніше, бо тому що вони втрачають ті голоси, які потім підуть на той же ОПЗЖ чи на Шарія там. І в зв'язку у мене з цим виникає таке питання. Наскільки от, ті, хто воювали, от, атовці, воїни, солдати, згуртовані між собою, і чи можливий у нас варіант українського піночета? І чи потрібен нам український піночет? Десь зовсім недавно я, напевно, думав, що, в принципі, нам потрібен український піночет. Нам би він здався би. Бо тому що державу втримати в таких умовах, напевно, треба тільки жорсткими силовими, навіть дещо силовими методами. Але зважаючи на те, що ну, колись ще Кучма написав, да? Україна не Росія, і в нас народ не той. В нас народ, він не буде підтримувати... Наш народ – герой Бахно. Так. Більше до анархії, чим до централізації, такої навіть воєнної централізації, навіть в українському національному такому плані. Воно би хотілося, щоб воно так будувалося, але воно не буде в нас в Україні. Занадто демократично спрямовані люди в нас все ж таки, і вони не сприймуть українського піночета так само, як і російського якогось там загарбника чи когось іншого. Я так собі вважаю. Нам потрібно шукати якусь таку більш-менш золоту середину, все ж таки, щоб був об'єднуватися проукраїнським силам, висувати одного сильного якогось українського лідера, який би був не заангажований попередні навіть роки, але який міг би привести країну до чогось нового, який міг би об'єднати цю країну навколо себе. Це би хотілося, але не шляхами жорсткої такої воєнної доктрини на кшталт піночета, а все ж таки більш демократичними засобами. Єдине, що я би ввів такі піночетовські закони, це я скажу на рахунок чого. Це на рахунок освіти, починаючи з дошкільних закладів. Як до тих пір, поки ми не ведемо українізацію в усіх дошкільних закладах на Сході, Півдні України, Центрі України і так далі, коли дитина з 3 років, починаючи з дитячих ясел чи садочку, не почне розмовляти українською мовою, вчити історію, мову і культуру свою, до тих пір у нас ніколи нічого не буде. У нас завжди будуть появлятися тоді ОПЗЖ, Шарії, все інше. Бо так склалося історично, що що більшість населення все ж таки там вже на тій Україні, центральній, східній, південній, вони все ж таки дійсно вже проросійська. Навіть не так в своєму мисленні, як в своїй мові, в своєму спілкуванні, в своєму тому щоденному такому колі знайомств і так далі. Ми повинні це ламати. Яким чином це можна ламати? Свідомо? Ну, свідомо, частина людей, які після 2014 року, вже коли почалась війна, вони вже перейшли на це. Ті, хто вважав, це дуже багато років прийдеться втратити на це. Нехай ми 10 років. За 10 років ми міняємо. 10 років один цикл навчання в школі і дитячих садків,
Але тотально. Мені, тотально. Без всяких оцих договорняків, ми вам сьогодні дамо російську мову, чи ми вам сьогодні, добре, нехай буде у вас там так, але ми завтра... Ні. Досить жорстким методом. Що стосується освіти, отут треба дуже жорстко діяти. Що стосується телебачення, дуже жорстко діяти. Пропаганди через інтернет-ресурси, через телебачення, засоби масової інформації. Дуже жорстко діяти. Кіно то саме і так далі. Культура та сама і так далі. Це обов'язково. У цьому напрямку потрібно навіть давати більше коштів, чим на все інше, я вважаю. Останнє питання. Війна так чи інакше закінчиться рано чи пізно. Колись вона закінчиться. Як вважаєте, яким буде примирення? Чи буде воно на Сході? Яким воно буде? Ну, у мене своя специфічна точка зору. Я і недавно був, вже говорив в одному інтерв'ю. Ви знаєте, от ті люди, які там провоювали, реально провоювали, не десь там були, а реально провели, вони зрозуміли одну, напевно, річ. І я от спілкувався з дуже мене, своїми побратимами. Ми для себе зрозуміли, що ця земля на даний момент часу Донбасу, Луганська і Донецька область, де окуповані території, вона для нас втрачена. Я просто називаю речі своїми іменами. Треба мати мужність це прийняти. Це просто треба мужність прийняти. Не треба політикам гратися оцими загальними піарними речами. Що от ми повернемо Донбас в Україну, от ми там відродимо Україну, ми там зараз вл'ємо кошти, невідомо які, для чого і так далі. Люди, які там лишилися, це не про українські люди. Це вже давним-давно про російські люди, для яких Україна як держава не існує взагалі. Єдине, за чим вони можуть сюди приїхати, це чисто з меркантильних інтересів отримати ту чи іншу пенсію, чи якусь матеріальну допомогу, і не більше, чи закупити продукти. Все. Ці люди ніколи не любили і не будуть любити Україну. Більше того, там уже за цей час 6 років виховалося покоління дітей, батьки, яких воювали проти України, загинули проти України. Вони так само ніколи не сприймали. Ми для них вороги. Ми для них вороги. Ми для них вороги, які вбивали їхніх, наприклад, родичів, батьків і так далі. В силу тих чи обставин. Ці люди так само цього ніколи не сприймуть. Для того, щоб це пройшло, це треба дуже багато років. Це так, як колись Мойсей водив, так, напевно, там треба проводити років 20-30 політику жорсткої українізації. Причому ця територія повинна бути повністю звільнена від тих людей, які воювали в свій час проти України, в тому, не тільки російських найманців, а взагалі. От. Люди, які вже почали отримувати паспорти, ну яким чином ти будемо з ними говорити про Україну, якщо вони отримують вже паспорти російські? Свідомо. Якщо ці діти виховуються вже на прикладах героїчного, там, наприклад, тих чи інших речей своїх, там, наприклад, сепаратистських вожаків. І так далі. Я бачу, що це нереально. Ми можемо стільки для красивого слова, для телебачення, ми можемо сказати все, що хочемо. Але це нереально. Ця земля для нас втрачена. Я б її обгородив би, так як мої товариші казали, 20-метровий паркан під електричним струмом. Все, до побачення. На даний період часу ця територія... воювати до нас батальйон «Айдар» місцевих жителів. Вони покинули свої домівки, свої поля, свої сони, пішли воювати за свою країну. От. Вони ж лишились жити там. І до сих пір. І вони до сих пір нормально там жити не можуть. Шостий рік війни їм плюють в спину. Дуже велике, більше 50% населення навіть на нашій території не сприймає цих людей і нашої країни, нашої держави. Не сприймає до цих пір. Це на нашій території. То що ми говоримо? Говорити про ту територію, яка є окупована. Для мене це нонсенс. Це просто піар-акція для політиків і не більше. Я вам дуже дякую. Дякую. Це був Мирослав Кріль, ветеран російсько-української війни, голова обласної асоціації ветеранів АТО. Дякую, Мирослав, і дай Боже вам успіху на дякую. Виборах. Дякую.